В Україні тривають акції на підтримку євроінтеграційного курсу держави. Серед активних учасників протестів чимало прикарпатців. Перебувають в українській столиці і наші кореспонденти, тож зараз випуск новин продовжують чергові репортажі із київського Євромайдану. На першому виїзному засіданні сесії в Києві обласною радою було виголошено рішення про підтримку Майдану і про те, що Івано-Франківська обласна рада є частиною Майдану. А сьогодні, коли йде мова про можливість посилення впливу сусідів України на нашу державу, депутати висловили свою позицію з цього приводу. Сьогодні підготовлений невеликий проект рішення про неприпустимість підписання угод про вступ до Митного Союзу, так як сьогодні наш, не наш президент, але поки що президент України офіційно, формально полетів до Москви. І ми би хотіли висловити думку наших виборців, населення Івано-Франківщини, про те, що все-таки у нас бачать якийсь інший вектор розвитку, європейський вектор, а не азійський вектор. І, власне, ми з цим сьогодні тут. Ми чітко говоримо свою позицію відносно вибору тих цінностей, якими керується сьогодні українське суспільство. Нам пропонують дві системи: відсталу феодальну тоталітарну систему євразійську і європейську, яка базується на повазі прав людини, яка базується на розвинутій демократії, яка гарантує людині свободи, права і високий, достойний рівень життя. Не дивлячись ні на що, опозиція і мітингуючі на Майдані розуміють, що шанси на підписання угод із Росією доволі високі, тож необхідно мати уже зараз конкретний план подальших дій. Ви знаєте, я думаю, що відбувається сьогодні у відносинах України і Росії те, що відбувається між одним президентом і другим, двоякі дії. На вчора ще, коли вони думали, що вже покінчено із цим Майданом, що відбудуться той задум, який вони і раніше прагнули розвинути його, то ми сьогодні би дійсності мали вже підписання угоди про Митний Союз. Але і Путін, і Янукович зрозуміли, що зробити це так нахабно, цинічно вже неможливо. Тому сьогодні вони підготували десятки різних документів економічного характеру, які практично унісон десь йдуть у тому ж руслі по підготовці до Митного Союзу. І ніби буде виглядати, що і немає підписаної угоди про Митний Союз, ну в той же час підготовчий процес до цього вже зроблений. І я думаю, що ми повинні бути насторожі. Ну, я думаю, що якщо такі угоди будуть підписані, то це буде означати, що це є загроза суверенітету України. І тому я думаю, що опозиційним силам і всім людям потрібно буде згуртуватися і своєю вже силою свого духу, а також за підтримки, може, я не думаю, може, навіть і іноземних демократичних сил шукати захисту від тої ситуації, яка може скластись в Україні. Депутатський корпус разом із головою обласної ради переконані, що більшість українців сьогодні бачить євроінтеграційний курс України пріоритетним. Громадянське суспільство в Україні сьогодні консолідоване та чітко знає, чого воно прагне та за що готове боротись. Євромайдан – це відповідь на дуже багато питань. Сьогодні сесія обласної ради виїзна. І саме сьогодні на цьому Євромайдані ми хочемо сказати, що Митний Союз ми навіть теоретично не розглядаємо як таке, яке може реалізовуватись в Україні. Ми бачимо себе тільки як європейська держава, в великому колі європейських держав, і тільки до цього ми будемо йти. І для цього ми тут, для того, щоб ще раз сказати, що ми – велика Україна, велика європейська Україна. Сьогодні Україна, незалежно від того, будуть підписуватися чи не будуть, що сьогодні Україна все-таки має вибір одного шляху – це європейського. Незалежно від того, що ця влада, а вона все одно буде зметена, вона зробить це всупереч волі абсолютної більшості українського народу. І це дасть можливість через навіть, якщо і би відбувся цей процес, який задумали Янукович і Путін, нам дасть це можливість через певний проміжок часу практично позбавитися від того, що буде зроблено сьогодні.
Саме за краще майбутнє своє та своїх дітей до столиці на наймасовіший виступ українського народу за 20 з лишнім років їдуть люди з різних куточків України. Те, що відбувається сьогодні на Майдані Незалежності, принципово відрізняється від Майдану до ночі 30 листопада, переконаний міський очільник Івано-Франківська. Десь в моєму розумінні це дещо інший Майдан. Він трошки різниця від того Майдану, який був до 30 листопада. Тому що до 30 листопада в основній своїй масі без жодної політики на Майдан вийшли студенти, наша молоде. І вони вийшли з однією тезою і з однією вимогою – євроінтеграція. Тобто вони зрозуміли, що десь в якійсь мірі у них вкрадають надію, їх просто обманюють. Но коли по звірячому побили молодих людей беркутівці, сьогодні дещо інший Майдан. Сьогодні вийшли батьки, сьогодні вийшли діди. І сьогодні з усіма, з ким я спілкуюся, і це моя особиста позиція, і це в моїй сім'ї, тому що я батько трьох синів, ми не дозволимо бити наших дітей. Ми не дозволимо знищити це покоління. Ми не дозволимо гнобити це покоління. Покоління дітей, студентів, молодих людей, які виросли в незалежній Україні, вони не заражені тою інфекцією соціалізму. І тому сьогодні це покоління, яке підростає, воно просто гори зверне. Воно зробить ту Україну квітучою, щасливою, справжньою українською. В єдності і нероздільності України мер Івано-Франківська переконаний, оскільки саме Майдан зумів так консолідувати український народ. Те, що сьогодні вийшла не тільки Західна Україна, як дехто показує, а вийшли на Майдан і представники східних областей, тому що тут я спілкувався і бачив людей з Донецької області, з Луганської, Запоріжжя, Дніпропетровська, Черкас, середня центр України. Це вся Україна повстала. І, ну, це треба бути просто повним невігласом, щоб не розуміти, що Україна не хоче тебе і треба йти в відставку. Але те, що це вже на Майдані люди з інших регіонів, це є свідченням того, що Україна об'єднується, нікому не вдасться розколоти Україну на схід і захід, і перемога буде обов'язково за нами. Не уминули своєю увагою Євромайдан і люди мистецтва. Заслужена артистка України Ірина Лончина приїхала на київський Євромайдан, оскільки переконана, що тут зібрались справжні герої України, які прагнуть кращого майбутнього для своєї держави. Я вже казала зі сцени, що дійсно справді тут стоять герої України, ті, яким не байдуже доля нашої держави. І я думаю, хочу закликати усіх, приїжджайте на Майдан, ми потрібні нашій Україні. Адже коли ми будемо вірити і щось робити для нашої держави, тоді справді буде якийсь порядок і буде наша Україна по-справді вільною. Майдан продовжує жити своїм унікальним життям, творити новітню історію України та цілого континенту. А ми і надалі слідкуватимемо за його життям із середини. Володимир Голіней, Іван Сем'янів, новини телеканал «Рай».